Ми повертаємо Крим додому, в Україну. Про це заявив президент України Володимир Зеленський, виступаючи на форумі «Україна-30». За його словами, участь у саміті Кримської платформи підтвердили вже 29 країн. І це список не остаточний. Проведення саміту заплановано на 23 серпня цього року. Саме на ньому учасники підпишуть декларацію про спільні домовленості та наміри по деокупації Кримського півострова. Свою участь у саміті вже на сьогодні підтвердили Сполучені Штати Америки, Великобританія, Польща, Туреччина, країни Балтії, Франція, Німеччина, інші багато країн Європейського Союзу, Австралія, Нова Зеландія, Південна Корея і загалом на сьогодні 29 країн. Це великий, але далеко не останній і не остаточний список всіх країн, які 23 серпня підпишуть спільну декларацію про спільні домовленості і спільні наміри. Треба назавжди забути, що Україна забуде про Крим. Україна не підійматиме питання Криму тільки в одному випадку, коли буде підіймати в Криму український прапор. На саміті Кримської платформи будуть організовані 4 тематичні панелі. Про це повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Щодо невизнання спроби анексії Криму, про мілітаризацію Азово-Чорноморського регіону, про шляхи реінтеграції Криму через права людини і сталий розвиток, а також про відновлення прав кримсько-татарського народу. Декларація, яка буде ухвалена на саміті, буде відкритою для приєднання інших держав. Тобто саміт пройде, але ті держави, які з тієї чи іншої причини не змогли взяти в ньому участь, вони будуть приєднуватися до декларації, до тих принципів і кроків, які вона передбачає. В окупаційних судах справедливості немає. Попри докази захисту, окупаційний Верховний суд Криму залишив чинним штраф щодо Еміні Абдулганієвої. Раніше окупаційний Красногвардійський райсуд призначив 10 тисяч рублів штрафу матері політв'язня Ескендера Абдулганієва за її одиночний пікет з плакатом «Мій син не терорист». Того ж дня матері інших бранців також виходили з окремими одиночними протестами. Втім, окупаційні поліціянти та суди ці пікети вважають спланованим мітингом. Данное решение было вынесено не в рамках стен данного здания Верховного суда, а уже было вынесено еще в тот день, когда был составлен протокол, поскольку мы считаем, что данным протоколом пытаются просто заставить крымских татар молчать, заставить матерей, отцов, родственников и народ соглашаться с этими несправедливыми обвинениями по отношению к нашим единоверцам в так называемых делах о терроризме. И поэтому мы сделали от себя все зависимое, однако мы и дальше будем продолжать обжаловать данное решение в необходимых инстанциях. То, что прокурор запросил моему сыну 13 лет, поэтому я вышла на одиночный пикет, но на меня составили протокол, и этот протокол нам присудили по 10 тысяч. Сделали митинг, хотя мы выходили в разное время, в разные часы, но нам сделали как согласованный митинг. Это был зов сердца матерей, чтобы показать эту несправедливость и выйти на одиночный пикет. То есть эти женщины вышли показать свое недовольствие и требованием освободить их детей, то есть сыновей. Что делает государство? Всячески пытается пресечь такие попытки, показать, что в Крыму все нормально, но, к большому сожалению, несправедливость в отношении нашего народа, скажем, это притеснение мусульман, оно продолжается. Стан здоров'я політв'язня Сервєта Газієва погіршився. Про це повідомив генеральний консул України в Ростові-на-Дону Тарас Малишевський під час онлайн-зустрічі Кримської солідарності. Він відвідав бранця у СІЗО. У червні у 61-річного чоловіка стався мікроінсульт, але керівництво ізолятора намагалося це приховати. На вимогу адвокатів та українського омбудсмена чоловіка ушпиталили, але й досі він почувається зле. Газієва та ще 23 кримських татарина затримали
після масових облав у березні 2019 року. Його через причетність до Хізбут Тахрір звинувачують у тероризмі. Сложно, конечно, было видеть Сервета Газиева, уважаемый человек, немного старше моего возраста, но выглядевший, конечно же, совсем не так, как я его видел 2-3 месяца назад в том же СИЗО. Это просто наша общая боль и беда, потому что микроинсульт обозначился на нем, на его внешнем виде, он очень потерял в весе. При этом, конечно же, он передает всем приветы и чувствуется, насколько он сильно с таким духовным стержнем держится, но ему очень и очень сложно. Минулої доби на Східному фронті не зафіксовано жодного обстрілу з артилерії. Натомість окупанти обстріляли позиції оборонців Авдіївки з протитанкового ракетного комплексу, гранатометів різних систем, кулеметів великого калібру та стрілецької зброї. Провокували окупанти поблизу Катеринівки та Попасної. На це дістали відповідь вогнем від українських воїнів. Також на Луганщині помічено проліт російського безпілотника Орлан-10. Бойових втрат внаслідок ворожого вогню серед українських військових немає. Про всі факти порушень з боку російсько-окупаційних військ українська сторона СЦКК повідомила представників місії ОБСЄ. Станом на 7 годину ранку 2 серпня порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Українські військові контролюють ситуацію в районі проведення операції Об'єднаних сил і дотримуються режиму припинення вогню. Лінія! Лінія! Бійці морської піхоти, екіпажі корабельно-катерної групи під прикриттям авіації. Разом вони знищують ворожий десант з моря. Така легенда масштабних навчань українського війська на Азові. І по кількості залучених людей, по кількості техніки і по кількості вправ. Розпочалось все із морського десанту. На кораблях частина особового складу прибула в район проведення навчань, пересіли на надувні човни моторні і таким чином десантувались на берег, піднялись та закріпились на визначених позиціях. Українські морпіхи тим часом працювали і в інших точках ймовірної ворожої активності. Після артилерійської підготовки основна частина підрозділу на БМП та з приданими танками вирушили в сторону укріплень ймовірного противника. По дорозі відпрацювали досить багато таких штатних, на жаль, на війні ситуацій, таке як мінні поля, таке як необхідність термінового маневру, таке як евакуація поранених з поля бою, виводу з ладу танків. Всі поставлені завдання бійці виконали успішно. На Запоріжжі та Закарпатті не виявили жодного нового випадку COVID-19. На всій вільній частині України минулої доби зафіксовано 265 пацієнтів. 176 людей одужали, а ще 4 не змогли подолати хворобу. Про це повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. Цілком вакцинованих українців вже більше 2 мільйонів. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко планує збільшити охоплення вакцинації у 1,5 рази, щоб до кінця літа обидва щеплення отримали ще щонайменше 4,5 мільйона людей. А от для невакцинованих Україна буде вимушена застосувати карантинні обмеження, вважає голова парламентського комітету з питань здоров'я нації Михайло Радуцький. Каже, що про обов'язкову вакцинацію не йдеться, але вважає справедливим, щоб роботу, яка передбачає велику кількість контактів з людьми, виконували вакциновані співробітники. А в окупованому Криму щоденно фіксують більше як 5000 нових пацієнтів. На тлі стрімкого поширення хвороби з понеділка окупаційна влада півострова запроваджує нові карантинні обмеження. Вони стосуються роботи дитячих таборів та санаторіїв. Зокрема, персоналу заборонено жити поза межами закладу. Крім того, стаціонарні санаторії, де персонал не щеплено, переведено на режим повної ізоляції. Через загрозу поширення ковіду більше 150 дітей дочасно покинули
покинули севастопольський табір Ласпі. Наприкінці липня там виявили 1 випадок зараження, а ще 3 дітей були ушпиталені з діагнозом ГРВІ. Також 70 вихованців, яким стало зле, за рекомендацією залишили Ласпі. Берлінська поліція розігнала несанкціоновані протести проти антиковідних заходів і затримала більше 500 людей. Раніше міська влада заборонила демонстрації, а суди підтримали це рішення. Причиною назвали погану епідеміологічну ситуацію та ризик зараження коронавірусом учасників протесту. Однак близько 5000 людей все ж вийшли на вулиці. Не дивлячись на заборону, люди все одно намагалися зібратися разом, щоб брати участь в заборонених заходах. Ми підготувалися до безлічі невеликих демонстрацій по всьому місту. Спочатку в різних районах Берліна почали з'являтися невеликі групи протестувальників. Потім вони намагалися об'єднатися. Поліція підготувала водомети, але до них справа не дійшла. Проти демонстрантів застосували сльозогінний газ і кийки. У західному районі міста вигулькнуло 2000 чоловік, і ми швидко відреагували. Там ми знешкодили їх і звернули особливу увагу на тих, хто керував людьми і закликав їх збиратися в певних місцях. Протести проти карантинних заходів почалися в Німеччині у квітні минулого року. Число учасників на деяких акціях сягало десятків тисяч людей. Тим часом у протести поринули й інші країни Європи. У Франції на вулиці вийшло понад 200 тисяч людей. Вони обурені обов'язковою вакцинацією та введенням так званих зелених сертифікатів, які видають тим, хто зробив щеплення, перехворів на коронавірус або має свіжий негативний тест. Сертифікати потрібні для відвідування кафе, ресторанів, басейнів та інших громадських місць. Демонстрації проти карантинних обмежень відбуваються також у Великій Британії, Ісландії, Італії, Греції, Швейцарії та навіть в Австралії. Дуже прикро, але не шкодую, що відстоював честь України на Олімпійських іграх. Так прокоментував свій останній виступ на змаганнях з греко-римської боротьби Лінур Тіміров. У сутичці за бронзову медаль він поступився представникові Китаю Валіхана Сайліке. Сам Тіміров після поєдинку заявив, що складно змагатися у рівній боротьбі і на останніх секундах забрати перевагу у суперника. Я ж все-таки не шкодую, що я сюди приїхав і відстоював честь України. І це для мене дуже, як говориться, дуже така честь, велика честь. Усім дякую тим, хто тримав за мене кулаки, хто болівав. Дуже дякую. З курортного міста Мармарис у Туреччині евакуюють туристів і місцевих жителів, серед яких багато британських емігрантів. На човнах і катерах їх доставляють в безпечні місця, оскільки сюди підбираються пожежі. Президент начебто притягнув до відповідальності кількох винних у цьому саботажі, але я вважаю, що також винна погода. Дуже жарко і навколо ліс, але я хочу відзначити роботу рятувальників, пожежників та добровольців. Вона фантастична. Я такого раніше не бачила. У нас були невеликі пожежі, але такого лиха не було. І не тільки тут, а всюди. Вже 5-й день горять ліси на узбережжі Середземного і Егейського морів у Туреччині. Число жертв вогню зросло до 8. Більшість із понад 100 осередків займання вдалося локалізувати. Проте пожежі все ще тривають у Манавгаті, Мармарисі та Міласі. Із деяких житлових районів і готелів евакуювали людей. Це село Сірткой. Воно майже повністю згоріло. Дув сильний вітер, тому вогонь охопив усе село. Це катастрофа, будинки загорілися. Ми навіть не зрозуміли, як це сталося. Вогонь палав 3 дні. Ми чекали, що його погасять. Цього ранку його загасили, але через сильний вітер наше село згоріло за 15 хвилин.
Влада Туреччини каже, що час загорянь і їх площа вказують на підпал. Ведеться розслідування. У цілому лісові пожежі в спекотні літні місяці на півдні Туреччини трапляються часто. Але цього разу вони охопили набагато більшу територію. Турецькі метеорологічні служби прогнозують, що найближчим часом в прибережних районах Егейського і Середземного морів спека не спадатиме. Так, температура в Анталії досягне 43-47 градусів за Цельсієм. Унікальну золоту пектораль 4-го століття до нашої ери виставили у Києві. Її вважають однією з найзначущіших археологічних знахідок минулого століття у світі і найвідомішою в Україні. Прикраса зроблена з чистого золота і важить майже 1,5 кілограми. Знайшли її 50 років тому в кургані Товста могила на Дніпропетровщині. Археологи вважають, що пектораль створили стародавні греки на замовлення скіфських правителів. Однозначно можна сказати, що тут використано всі найважливіші досягнення грецької, давньогрецької ювелірної справи. Дуже вірогідно, що замовниками були саме скіфи, і тому що там закладено саме такі основні моменти скіфського розуміння життя, царської влади і так далі. Прикраса вважається шедевром скіфського мистецтва. На ній зображені 48 фігурок людей та тварин. Також є 160 окремих деталей, які символізують 3 сфери буття. В оздобленні також закладений глибокий філософський зміст. Верхній ярус – це ярус життя, нижній ярус – це ярус смерті. І в цілому ідею життя і смерть, які переходять одне в одне. Середній ярус – це ярус дерева світу, дерева життя, яке дарує безсмертя, яке є ярусом богів. Подібний світогляд був і в інших стародавніх народів. Ми дивимося на сцени, де грифони нападають на коней, і нам здається, що це смерть коней. Але це смерть жертовна, тому що коні віддають своє життя заради того, щоб жили інші істоти. Оце от взаємопов'язаність життя смерті, жертовність смерті, вона дуже властива взагалі для давніх людей, а ми бачимо це на багатьох предметах скіфської культури. Золота пектораль стала частиною великої виставки «Пектораль. Знахідка століття» на Київському музеї історичних коштовностей. Тут виставили і інші артефакти з кургану Товста могила. Це предмети кочового побуту, зброя, посуд, прикраси та спорядження коней. Раніше широкому загалу їх не показували. Виставка працюватиме до 31 жовтня.